попередніх випусках «Подій» чемпіон Європи з бодібілдингу Михайло Павлюк давав рекомендації щодо правильного харчування з мінімальними витратами. Сьогодні ж розповість, як займатися спортом, не витрачаючи жодної копійки. Якщо ви не йдете до спортзалу, бо соромитесь, чи для вас це занадто дорого, дивіться наступний матеріал. Не йдете до спортзалу, бо комплексуєте, чи не готові до зайвих витрат, обов'язково займайтеся спортом вдома. Наполегливо радить тренер, чемпіон Європи з бодібілдингу Михайло Павлюк. І хто хоче, той знайде місце і час для того, щоб потренуватися. Досягнете кращого результату, якщо будете займатися на вулиці, каже фахівець. Тільки у Коломиї є як мінімум з десяток спеціалізованих вуличних спортмайданчиків. Любе фізичне навантаження, незалежно в залі воно відбувається чи на свіжому повітрі. На свіжому повітрі навіть краще, бо тому що йде кращий процес окислення. Від цього жири ще краще та окислюються. Перш ніж розпочати самостійні тренування, Михайло Павлюк все ж радить проконсультуватися з фахівцями. Якщо у людини немає досвіду в цій справі, відповідно, і біомеханіка, і техніка в неї буде погана. Для того, щоб не травмуватися, однозначно треба, щоб хтось наглядав. Ідеальний сценарій для новачків – ранкові прогулянки 2-3 рази на тиждень. Випийте вранці води і швидкою ходьбою пройдіться хоча б 20 хвилин, каже Михайло Павлюк. Взагалі добре ходити, а якщо ще й зранку, проснувшись, випив стакан-два води і пішов пройтись, подихати. Свіже повітря, нічим ще не спорчене, відповідно, для людини це буде тільки плюс. Якщо людина не тренувалась і має надмірну вагу, що їй важко ходити, відповідно, бігати я категорично проти цього, тому що йде сильна амортизація і будуть зношуватися опорно-руховий апарат. Ходити швидко можна і треба, плюс робити ті вправи, які їй під силу. Для вправ підійде будь-який спортивний майданчик, каже тренер. Тренування пресу. Підйом колін, має бути правильне дихання для того, щоб не навантажувати сильно серце. На зусилля видох. Якщо ж біля вашої оселі немає спортивного майданчика, підійде навіть дитячий. На звичайній драбинці теж можна тренуватися. Підіймаєтеся та опускаєтеся по ній. Це теж дуже корисно, розповідає та показує тренер. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. І скільки раз так треба зробити? Разів 20 для початку. Для кращого результату тренування фахівець радить поєднати з правильним харчуванням. Фізичне навантаження як самостійне не дасть такого результату, як з правильним харчуванням. Однак Михайло Павлюк каже, якщо відчуваєте, що самотужки вам не під силу покращити здоров'я чи позбутися зайвої ваги, зверніться до спеціалістів.